в український полон за програмою «Хочу жити» здалися вже понад 2 сотні російських військових. Як нашим розвідникам вдається переманювати ворогів? Про це нам в інтерв'ю розповів Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки. Послухаємо. Пане Андрію, вітаю. Щодо спецоперації «Барення», яку провело Головне управління розвідки, відомо, що на контакті з Данилом Алфьоровим наші розвідники були ще з червня. Скажіть деталі, як саме він на вас вийшов, що було зроблено протягом цих 3 місяців? Вітаю вас. В рамках цієї спецоперації саме представники Головного управління розвідки Міністерства оборони України вийшли на лейтенанта російської армії Алфьорова. Так, ні для кого не секрет, ми збираємо необхідні дані, інформацію, моніторимо, вивчаємо. І було зроблено висновок, що можна спробувати вийти на контакт, реалізувати подальші наміри. Це виявилось правильним рішенням. Лейтенант Алфьоров погодився на співпрацю і взаємодію. Це відповідало його, в тому числі, громадянській позиції, оскільки, попри те, що він кадровий російський військовий, він вже був звільнений з лав РФ, а пізніше армії РФ, а пізніше примусово мобілізований і змушений до підписання контракту. Він засуджував російську військову агресію і війну Путіну проти України як геноцидну і злочинну. Тому так, з урахуванням всіх необхідних норм безпеки, з проведенням всіх перевірок, власне, тривала реалізація цієї операції, в ході якої Алфьорову вдалося взаємодії з українськими спецслужбами переконати іще 11 російських військовослужбовців добровільно здатись до українського полону і зберегти своє життя. Ну і, власне, за 4 місяці операції ГУР отримало чимало важливої інформації, яка допомогла зберегти життя нашим захисникам і, звичайно, дізнатися, це означає і зруйнувати плани ворога. А що вдалося взагалі в ході цієї спецоперації дізнатися про самого Данила Алфьорова? Хто він такий, звідки, чим займався до війни? Чи є в нього родина? Ну, вдалося дізнатись майже все. Ми, напевно, не будемо зараз публічно це обговорювати. Але так, на Росії в нього залишилось мати і брат. Він людина з наявним критичним мисленням, який не був уражений російською кремлівською пропагандою, який одразу розумів, що дії Путіна і кремлівської верхівки абсолютно злочинні. І, власне, ось це базове переконання дозволило в подальшому успішно реалізувати, зокрема, цю операцію. Людина, ну, як один штрих до портрету, любить слухати класичну музику. Ну, вже, напевно, не типовий орк. Але в цілому кількість російських військовослужбовців, які бажають або здатися в полон, або перейти на бік України, вона в динаміці зростає. І думаємо, що такі випадки і операції будуть і в подальшому. І мова йде не просто про здачу в полон випадку Алфьорова, а про бажання залишитись в Україні і долучитись до захисту України від російської військової агресії. А розкажіть про саму долю Алфьорова та цих 11 росіян. Розумію, що додому їм шлях закритий, принаймні, до кінця війни. Ну, це різні випадки. 11 росіян добровільно здалися в полон за проєктом «Хочу жити», і частина з них розглядає варіант повернутися на Росію за обміном. І оскільки Україна цивілізована європейська демократична держава, яка дотримується Женевські конвенції по відношенню до військовополонених, яка дотримується міжнародного гуманітарного права, така можливість, звичайно, у них буде. Алфьоров перейшов на бік України і вже заявив про те, що хоче залишитись в Україні і захищати Україну від російської путінської агресії. Така можливість у нього буде. Пане Андрію, ми пам'ятаємо операцію «Синиця», під час якої росіянин переправив на український бік бойовий вертоліт. Після неї ви навіть казали, що росіян, бажаючих здатися в полон, суттєво побільшало. Чи не є дії Данила Алфьорова певною реакцією? Ну, якщо вертоліт вдалося переправити, чим я гірший? Напряму ні, тому що початок операції «Барення», він був набагато раніше, ніж публічна інформація про успішну операцію «Синиця». Треба розуміти, що кожна подібна операція, вона достатньо складна і тривала в часі. Мова йде про місяці. І результати дій і Алфьорова, і пілота Мі-8, і операції «Барення», і операція «Синиця», дії на особовий склад ворога, ми побачимо, обов'язково побачимо, але дещо згодом.
До речі, що зараз із Максимом Кузьміновим, тим самим бійцем, який був за штурвалом гелікоптера? Чи він уже отримав гроші, чи досі залишається в Україні? Так, Україна дотрималася всіх взятих на себе зобов'язань. Винагороду він отримав, він в Україні. І після курсу реабілітації про своє майбутнє, про свою долю він розкаже сам, але він так само висловлював бажання залишатись в Україні і долучитись до допомоги українцям захищати себе від російської агресії. А скільки взагалі росіян вже здалися в український полон завдяки проекту «Хочу жити»? Понад 200 реалізованих операцій, понад 200 російських військовослужбовців за проектом «Хочу жити» здались до українського полону добровільно. І, звичайно, цифри тих, хто захоплений в полон і добровільно здалися вже безпосередньо на полі бою, без попереднього виходу на проект «Хочу жити», вони значно більші. Ще одна зухвала операція ГУР. Кілька тижнів тому розвідники повернули під контроль України так звані вишки Бойка в Чорному морі. Чи вдається утримувати контроль над цими об'єктами? Це все не просто окремі акції, це планова комплексна робота і звільнення острова Зміїний, і звільнення так званих вишок Бойка. Це народна назва цих об'єктів. І ну давайте просто проаналізуємо і побачимо, скільки всього цікавого і доброго відбулось після звільнення вишок Бойка в українському Криму, скільки прекрасної бавовни розсвіло, і скільки вона понищила особового складу, техніки, дороговартісної техніки окупантів. Безумовно, це всі речі між собою пов'язані, і далі точно буде. Я розумію, що широкому загалу відомо лише про кілька спецоперацій ГУР. Чи є хоча б приблизна статистика, скільки їх загалом було від початку повномасштабної війни? Безумовно, такий облік ведеться, і детальніше можна буде і то не про все розповісти після перемоги, але зрозуміло, що мова йде про сотні операцій, різні за масштабом, на різних напрямках і різної специфіки абсолютно. Тим не менше, це дуже складна, професійна і компетентна робота, за якою стоїть важка і кропітка праця наших захисників, і частина в ході операції отримують і поранені, і так само жертвують власними життями. Це все робиться заради перемоги України, і вона обов'язково буде. Яких іще зухвалих операцій можна чекати в майбутньому від бійців головного управління розвідки? Десант у Криму, атаки мостів? Я думаю, ми не будемо вдавати запрошення на чергову спецоперацію нашим ворогам і російським спецслужбам, але вони точно будуть надзвичайно професійними, дієвими і дуже креативними, як і всі попередні операції на різних напрямках і різної специфіки. Пане Андрію, дуже дякую вам за інтерв'ю. Дякую вам. Всього найкращого.